Заступниця директора Балабинської гімназії «Престиж» Тамара Толматова каже, під час цьогорічної перевірки Держпродспоживслужби зауважень до їдальні не було. Харчуються тут близько 400 учнів, діти з 1 по 4 класи та пільговики. Зараз у харчоблоці змінюють обладнання. У нас і холодильники, холодильний ларь, це у нас і посуд, і тістоміси, дуже багато техніки на майже півмільйона гривень. Ми зробили проєкт витяжної системи, єдине, що чекаємо поки що на кошти і на початок ремонту капітального. Вона погано працює, тому що їй вже, як і школі, 45 років. Селищний голова, ми з ОТГ, тому селищний голова тільки має, ми з ним маємо право працювати, співпрацювати. А що він каже, коли це можливо? Ну, кошти вже виділені, єдине, що тепер процедури юридичні для того, щоб зробити цей ремонт. Меню в їдальні розроблено згідно з санітарними нормами, розповідає медична сестра гімназії «Престиж» Юлія Кудловська. Починаючи з 2020 року, ми впроваджували в наше перспективне меню страви Євгена Клопотенка. Стосовно нового навчального року, з вересня місяця, ми ознайомилися з 4-тижневим меню примірником Євгена Клопотенка. Зараз йдуть підрахунки, роздруковуємо технологічні карти, ознайомимося з технологічним процесом. Чи враховано у вас в меню саме потреби дітей з алергією тощо? А вже ж, згідно новому санітарному регламенту, при наявності довідки ми будемо опрацьовувати алергени і будемо складати такі спеціальні страви. У Кошугумській гімназії «Інтелект» їдальня на першому поверсі почала працювати з 2010 року. До цього вона була у підвалі, розповідає директорка гімназії Тетяна Апостолова. Цьогоріч фахівці Держпродспоживслужби ще не перевіряли їдальню, але торік робили зауваження. Ці зауваження були несуттєві, які ми зразу ж виправили, і на сьогоднішній день я вважаю, що наша їдальня буде готова зараз, ось літній період, ремонт, буде готова до прийому дітей. По зауваженням не скажу, це комерційна тайна. Медична сестра Кошугумської гімназії «Інтелект» Тетяна Капран каже, щодня під час навчального року у їдальні харчуються початкові класи та групи подовженого дня. Також працює буфет. От наш буфет. Буфетна продукція. Ось наш буфет. Буфетну продукцію я безпосередньо контролюю. Ні кави, ні солодощів, шоколаду, газованої солодкої води у нас такого немає. У нас сіль використовується при приготуванні продукції. Обов'язково є технологічні карти, в яких вказано, який відсоток солі ми повинні використовувати у стравах. Є іще нагальні питання, які з введенням нового регламенту необхідно нам придбати. Списки ми вже готуємо. Ну, наприклад, протирочний апарат, протирочна машинка, яка передбачає різні супи, каші. По меню Клопотенко ми не можемо сьогодні такого зробити, тому що у нас та техніка, яка є, мало забезпечує. Нагадаємо, з 1 січня в Україні діє новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України, який, зокрема, змінює підходи до організації харчування. Відтепер забороняється продаж у шкільному харчуванні зернові продукти, що містять понад 10 грам цукру на 100 грамів готового продукту, продуктів, що містять понад 12 грамів солі або еквіваленту кількості солі на 100 грам продуктів готового, продуктів, що містять синтетичні барвники, непастеризовані соки, кава та кавові напої. Фрукти та ягоди мають подавати без додавання цукру та підсолоджувачів. Також у закладах освіти повинні організувати умови для забезпечення харчування учнів із особливими дієтичними потребами, зокрема з непереносимістю глютену та лактози, написано у санітарному регламенті. В ході перевірки було відібрано проби питної води на мікробіологію. В двох закладах освіти вони виявили відхилення. На калорійність досліджено 33 страви. За енергетичну цінність не відповідають 8. Також за результатами були виявлені порушення. Це недотримання технологічного процесу при приготуванні страв, недотримання двотижневого перспективного меню, невпорядковане зберігання харчових продуктів, відсутність добових проб або умов їх зберігання. Ну, так, більш-менш суб'єкти почали уважно ставитись до
нових вимог дотримуватись. Відповідно до санітарного регламенту Держпродспоживслужбою не тільки в Запорізькій області, по всій Україні проводиться перевірка закладів освіти до початку навчального року. І не тільки харчоблоки, а взагалі стан. Беруться забори води, беруться забори повітря. І не тільки заклади загальної середньої, це заклади професійної перевіряються, заклади дошкільної освіти, заклади вищої освіти, і не тільки Держпродспоживслужби. За словами Олени Сороченко, виявлені під час перевірок порушення в освітніх закладах повинні усунути до початку навчального року. Якщо виправлення вартісне, наприклад, капітальний ремонт харчоблоків, дається триваліший термін. Дар'я Пасічник, Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.